Власне, у нас в Україні тепер графіки не відключення, а графіки включень. Кияни отримуватимуть світло по 2-3 години, поки не буде стабілізована мережа, саме поки не зросте обсяг електроенергії, яка надходить до столиці. Таке заявив виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук в ефірі телемарафону. За його ж словами, наразі близько 30% населення у Києві мають електропостачання. Після того, як систему стабілізують, у ДТЕК планують перейти до планових відключень за графіками, які діяли до ранку середи.